Шановні громадяни України, на нашій планеті живе близько 5000 народів. Їх портрет, архетип, ментальність – це заплутана павутина історичних подій для етнографів. Але є одна річ, на мій погляд, яка просто, але досить точно змальовує характер народу. Це його державні свята. Те, що об'єднує всіх, тож є важливим для всіх. 21 листопада – саме такий день. Відповідь на питання, хто такі українці і що для них головне. Ми відзначаємо сьогодні День Гідності і Свободи. Свято, яке показує, що для нас гідність і свобода – це свято. Це наше повітря? Ні, це не звучить занадто гучно, коли хтось вирішує перекрити нам повітря. Ось тоді, правда, буває занадто гучно. Коли влада не чує свій народ, тоді буває занадто гучно. Тому ми вільні, вільні творити майбутнє. І маємо пишатись цим. Не задирати ніс, але й не опускати очі. Так, ми заплатили і продовжуємо платити за свободу дуже велику ціну. І ніколи не забудемо всіх, всіх, хто віддав за Україну своє життя. І ніколи не пробачимо всіх, хто позбавив їх життя і хотів позбавити нас волі. Але головне, що це нікому не вдалося і ніколи не вдасться. І час вже змінити самосприйняття і мислення. Ми не жертва. Не пригнічені, не розділені, не захоплені. Ми прекрасний, сильний, сміливий, розумний, талановитий народ. Непереможний. Саме тому, що ми маємо гідність. Для нас рабство, приниження. Втрата свободи – це втрата честі. Втрата честі – це втрата серця. Втрата серця – це втрата душі. А втрата душі для нас – це втрата життя. Тому ми готові боротись ціною власного життя, щоб не втратити власне життя. Для нас гідність і свобода давно вийшли за рамки загального розуміння. Я ніколи не забуду історію, яку розповіли наші полонені моряки. Повернувшись додому, вони були в полоні, але їх не полонили дух. Слідчі просили їх сміятися трішки тихіше. Начальство, мол, не пойме. Тут зазвичай плачуть, а наші моряки сміються без зупину. Вони сідали в автозак, співали «Ще не вмерла Україна», а потім говорили водію «Шеф, на Одесу, в Коблєва тормозні, кофійку поп'ю». Вони не поводили себе як в'язні, а залишились офіцерами і бійцями, бо не втратили гідність. І довели, що на чужині, в полоні, у в'язниці можна бути вільною людиною. Бо воля – це не відсутність кайданів на руках, це відсутність тюрми в головах. Це точно знав і Василь Стус. Коли Україною прокотилася хвиля арештів творчої молоді на прем'єрі «Тіней забутих предків» Параджанова, він піднявся і сказав: «Всі, хто проти арештів, встаньте!» Кілька людей піднялися, потім більше. Не всі, але й не один. Стус знав, що зробивши це, може втратити свободу, але знав, що не зробивши, точно втратить гідність. Це знав і Омелян Ковч, священик, який рятував євреїв у Холокост, видавши їм метрики про хрещення. За це потрапив у концтабір Майданик. І щоб не втратити гідність, був змушений назавжди втратити свободу. У листі він просив вибачення у своїх дітей, що не погодився на дострокове звільнення і залишається саме тут. Я потрібен тут цим людям. Відчуваючи, що скоро загинуть вони, всі приходять,
до мене, приходять на сповідь. Якщо піду, вони залишаться без надії. Вони вже забрали гідність, честь, свободу, домівку, рідних, імена. І скоро заберуть життя. Я не дам забрати в них надію. Леонід Биков не поступився принципами і творчою свободою. За це для зйомки «В бой йдуть одні старіки» йому дали не кольорову, а чорно-білу плівку. Чи принижувала це його гідність? Можливо. Та чи втратив він її? Ні. І зняв фільм, який обожнюють мільйони. Не кольоровий, але про людей, які мають гідність і свободу. Як і всі, хто стояв на Майдані, на барикадах, на граніті, у 90-му, у 2004-му, у 14-му, як ті, хто потім зустрівся в окопах на сході нашої держави, захищаючи її, всі різні, і хлопці західні, і пацани з Юго-Востока, різномовні волиняни, одесити, галицькі, дніпровські, закарпатці, буковинці, і з Крестіком, і з Полумісяцем, і зі Звіздою Давіда, з Харкова, з Тернопіля, з Кривого Рогу, з Франківська, Черкаси, Вінниця, Миколаїв, Чернігів, Суми, Херсон, Хмельницький, Запоріжжя, з Києва, з Донбаса і з Луганщини, і з Крима. Всі різні, але українці і українки. Захисники і захисниці. Всі, хто знає, треба бути гідним, а не здаватись, бо здаватись українці не звикли. Тому що мають гідність, а тому свободу. Слава Україні!